Спасіння температури І9 – справа самого І9. Звичайно, ви можете самі встановити та під'єднати чилер. А чому б ні? Можна і так. Або можете знайти балон з рідким азотом, чи навіть вогнегасник, якщо така серйозна справа. Або працювати та грати прямо на вулиці, тим паче зима близько. І я вважаю, що це також непоганий варіант охолоджувати І9. Як бачите, завжди є альтернатива. А от якщо серйозно, ви можете встановити звичайну IO-водянку, налаштувати процесор, тобто зробити невеличкий андервольт, і користуватися з комфортом на своєму робочому місці. Що таке IO-водянки? Це ось такі системи рідинного охолодження all-in-one, тобто все в одному. Встановили, закрутили і воно працює. А відповідь на запитання, яку саме вибрати під свій бюджет, якраз знайдете у цьому відео. Бо ми протестували майже всі популярні моделі, які дуже часто зустрічаються у різних збірках. На тесті у нас було 19 IO-систем і один суперкулер баштового типу. Ми його взяли не для галочки, а для того, щоб показати вам, на що здатний справжній монстр на 7 теплових трубок з двома вентиляторами по 140 мм та ще й з можливістю поставити один на 120. До вашої уваги Джозво HX7-7280. Цей представник повітряних систем у температурних тестах виграє дар Крок Pro 4 та лише трохи поступається славнозвісній Nocto NH-D15. Тому якщо вам також цікаво, а що може показати в тесті з водянками топовий повітряний кулер, влаштовуйтесь зручніше, бо попереду багато тестів і результатів, які, повірте мені, здивують вас не менше нашого. Щоб виявити найкращих представників сімейства, тести проводилися нашими спеціалістами в однакових умовах по 3 рази, а результати усереднювались, щоб точно не було помилки. При цьому ми витримували завжди однакову температуру приміщення – 22-24 градуси. Тестували на одній і тій самій системі, обмеживши споживання процесору до 240 Вт. Частоту фіксували на відмітці 4,6 ГГц. І напругу також фіксували з позначкою 1,35 В. Для кожної системи IO ми вказуємо орієнтовану роздрібну ціну на середину жовтня 2023 року. Тож якщо ви це відео дивитесь пізніше, враховуйте, що зміна роздрібних цін може якось вплинути на вибір оптимального варіанту вашої системи охолодження. Ми зараз ретельно розберемо кожного представника, а для тих, кому цікаві лише сухі цифри, можете користуватися тайм-кодами. Першим представником буде Джозбо HX7-7280 як відправна точка. У варіанті лише з двома вентиляторами по 140 мм температура процесору сягає 103 градуси. І це гучно, адже дві 140-ки на межі 1800 обертів на хвилину – це досить потужно. Додаючи ще один вентилятор на 120 мм, вдалося знизити температуру до сотні градусів. На загальному шумі це ніяк не позначилось, тому радимо вам все ж використовувати цю вертушку. Що тут скажеш? Повітряне охолодження. Зате це надійно та перевірено роками. Список рідинного охолодження у нас відкривають одразу дві представниці від Asus. Strix LC240 RGB першої ревізії та Strix 360 другої. Почнемо саме з першої двосекційної ревізії. Довжина трубок 36 см. Трубки якісні і дуже гнучкі. Підпружинених гвинтів немає, прижим не дуже міцний. У тесті процесор набирає 91 градус, а оберти помпи сягнули 2800 на хвилину. Вентилятори у цей момент працювали зі швидкістю 2500 обертів на хвилину. Подивимося, що змінилося, а що ні у другій ревізії. Довжина трубок така сама, і вони також дуже гнучкі. Asus змінили бекплейт та додали кріпення для 1700-го сокету. Кріпення, як і у першій, дуже легкі в установці, і при цьому у другій версії помітно покращився прижим. Навіть враховуючи, що гвинти досі не підпружинені, все одно прижим став кращим. Також, судячи із показників, встановили трохи потужнішу помпу – вже 2950 обертів на хвилину. Всі ці зміни дали покращення температур. На тесті процесор показав 85 градусів. Звичайно, третя секція вносить свій позитивний внесок. Але повірте, не секцією єдиною покращився результат. І далі побачите чому. А з приводу обох водянок скажу, що вони мають досить класичний та невимушений дизайн. Хоча, як на мене, ціна зависока. Asus TAP LC240. Довжина трубок 36 см, досить гнучкі. Спосіб кріплення нічим не відрізняється від моделей LC2. А от у чому ж різниця, так це в помпі. Вона тут стоїть значно простіша та видає лише 1500 обертів на хвилину. Вентилятори при цьому досягали 2000 обертів. У тесті температура процесора сягнула аж 97 градусів. Як бачите, змінили не тільки вигляд помпи, а й мотор, що негативно вплинуло на кінцевий результат. Наступний представник – це король збірок в стилі кіберпанк – Asus ROG 2-240.
Довжина трубок 37 см, дуже гнучкі. Гвинти не підпружинені, прижим не найкращий. Отвору для обслуговування немає. Як ви вже помітили, головна фішка – це повноцінний дисплей, на який можна вивести будь-яку картинку, відео чи інформацію про стан системи. І також вентилятор під дисплеєм, який обдуває навколосокетний простір. Якщо у вас стилізована кастомна збірка, можливо, цей дисплей круто доповнить її. По температурах ця водянка видає далеко не топовий результат – 90 градусів на процесорі, 2700 обертів помпа та 2000 вентилятори. Навколосокетний вентилятор дієвий, але краще обрати плату дорожче з більшою кількістю фаз живлення, щоб не перегрівалася зона ВРМ. Безперечним плюсом цієї SRO є те, що комплектується вентиляторами від Nocta NF12. Вони, по-перше, дуже якісні, а по-друге, тихі навіть на максимальних обертах. І також у комплекті є класний хаб для регулювання підсвіткою та обертами на 4 вентилятора. Все це дуже круто і дуже дорого. Asus RayGen 360 – перша версія RayGen, але вже на 3 секції. Основна концепція така ж, як і у інших – другої і третьої версії. Хабу для вентиляторів немає, і керування помпою здійснюється безпосередньо материнською платою. На додачу третя секція вносить свій вклад. На виході отримуємо наступні результати. 85 градусів температура процесору, 2800 обертів помпа та 2000 вентиляторів. Враховуючи, що це перше покоління і ціна на нього значно впала, додаючи до цього всі плюси – вентилятор під екраном, сам екран, якість виконання, вентилятори на радіатор від Nocta, можемо сказати, що це гарний вибір. Але будьте уважні, кріплення під 1700 сокет у комплекті немає. Aorus WaterForce 360 – масивна та потужна SRO з екраном, на який можна вивести технічну інформацію та різноманітну телеметрію. Не знаю, наскільки для вас зручно буде там за нею слідкувати, але така можливість у вас є. Довжина трубок 35 см, досить гнучкі. Отвір для обслуговування є, підпружинених гвинтів немає. Вже класика якась. Так, коштує вона непомірно дорого, але і якість на висоті. Також додам, що у комплекті є кріплення для TR4 сокету, що дасть вам змогу встановлювати цю SRO на три дріпи 30 та 50 серії. Трохи поясню, навіщо постійно згадую про ці гвинти з пружинами і чому це так важливо. Справа в тому, що подібні рішення позитивно впливають на міцність прижиму. І якщо таких немає у комплекті, їх дуже важко, практично нереально підібрати самому. І ось у що це виливається на практиці. Ми маємо класну SRO, у якої потужна помпа та вентилятори, широкі трубки та великий радіатор. Температури невисокі – 83 градуси, при обертах помпи – 3200 на хвилину, а вентиляторів – у 2500. При таких показниках з такою базою вони могли би бути ще нижчими, якби прижим був міцніше. MSI Core Liquid K240. Довжина трубок 39 см, дуже гнучкі. Отвору для обслуговування немає, гвинти не підпружинені, не дуже міцний прижим. Є дисплей, на який виводиться інформація про стан системи, картинки та анімації. І також із корисних особливостей можу виділити додатковий вентилятор під екраном, який обдуває навколосокетний простір, тим самим зменшує температури ВРМ. Ціна невисока, проте температура 89 градусів у тесті. Можете купувати, якщо хочете, аби щось показувало картинки у корпусі. А на черзі у нас переможниця різних тестів з минулими поколіннями. Arctic Freezer 2280. Довжина трубок 43 см, отвору для обслуговування немає та підпружинені гвинтів також. У тесті набирає 91 градус з обертами помпи 2000 на хвилину та вентиляторами у 1800. Сміливо можу сказати, що це SRO з дуже великим потенціалом. В неї є додатковий маленький вентилятор для обдуву навколосокетного простору, який дійсно зменшує температуру ВРМ. Масивний радіатор, який не просто більший, він ще й товстіший, ніж інші стандартні моделі. Проте помпа повільна та прижим поганий. Якщо Arctic все ж виправить це у наступних версіях, я певен, що ця модель буде вигравати перші місця у подібних тестах. А поки що може похвалити її за власний стиль, який виділяється поміж інших. Якщо ми з вами заговорили про стиль, то представляю вашій увазі Deepcool LT520. Безперечно, це найкрасивіша SRO на наш погляд. Водоблок нагадує Tesseract або іскру із трансформерів. Дивишся на неї і думаєш, не дай Боже, цей комп'ютер оживе. Хоча, судячи з температур, аби не вмер, 93 градуси на процесорі. І це при 3000 обертів помпи. Скоріше за все, справа у прижимі. Він тут ніяковий,
та підпружинені гвинтів немає. Однак є отвір для скидання тиску. Це натякає на те, що Deepcool все ж тестує свої водянки перед продажем. Дуже гнучкі трубки, з великою довжиною у 40 см. Взагалі, водянка виконана дуже якісно. Все зроблено чітко та вишукано. По температурах вона б'є антирекорди. 100% переплата за стиль. Але це той самий випадок, коли воно того варте. Впевнений, що така СРО буде просто незамінна у якомусь модінг-проєкті. Лінійка Яка Nucleus взагалом налічує аж 6 варіантів з різними розмірами радіаторів – 240 та 360 мм – у чорному та білому виконанні, з керованими RGB-вентиляторами, а також більш доступні версії з вентиляторами без підсвітки. Вибір великий, тож кожен з вас зможе підібрати прийнятний варіант у свою збірку. Віддуватися у прямому сенсі за всіх буде модель CR240 Lux. Подивимось, що з себе представляє двосекційна версія. У тесті температура процесора становила 82 градуси, а швидкість помпи – 3150 обертів на хвилину, вентиляторів – 2200. Заправочного отвору немає, але підпружинені гвинти і міцний прижим є. Довжина трубок – 35 см, і вони дуже гнучкі. За совокупністю усіх характеристик, це ідеальний варіант. Дуже тихі вентилятори, бездоганне виконання і топові результати у тестах, навіть в двосекційному виконанні. На додачу ще й ціна не надвисока. Li&Li Galaha 360 виглядає дуже стильно. Заправочний отвір та підпружинені гвинти на місці. Основна перевага – це дуже якісне виконання усіх деталей. Тут все на висоті. Також тихі вентилятори, які на додачу підключаються бездротово один до одного. Довжина трубок – 38 см, середньої гнучкості. У тесті температура процесора сягала 86 градусів, а швидкість помпи становила 3300 на хвилину. Вентилятори крутилися зі швидкістю 1450, що у порівнянні з іншими набагато тихіше. Коштує Li&Li чимало, але за ту якість, що ви отримуєте, у Galaha 360 майже немає конкурентів. Наступна пара у нашому тестуванні – це Jonesbo HXW360 та 240. Почнемо з трьосекційної версії. Довжина трубок – 37 см, досить гнучкі. Дуже зручні і прості кріплення, при цьому міцний прижим. Підпружинені гвинти є, отвору для обслуговування немає. А результати тестування показали, що це чи не найкраща СРО серед усіх представників. По-перше, температура процесору – 82 градуси. По-друге, дуже тиха робота. Оберти помпи сягали позначки 2500 на хвилину, а вентиляторів – 1800. Ідеальне співвідношення ціни та якості. HXW240. Довжина трубок вже 34 см. Так само не дуже гнучкі. Але цього вистачить, щоб встановити радіатор так, як вам треба. Як і у старшої трьосекційної сестри, має дуже зручні кріплення для встановлення водоблоку, підпружинені гвинти та дуже міцний прижим. По температурах ми отримали 86 градусів на процесорі, при обертах помпи 2550 на хвилину і вентиляторів 1750. Як бачите, відставання від трьосекційної версії становило лише 4 градуси, що небагато. Тому якщо у вас не вистачає місця у корпусі для HXW360, купуйте цю, ми її також рекомендуємо. Thermal Take Flooring 360. По комплектації якийсь монстр, а не водянка. Тут є все, окрім термопасти. Зручний контролер, який пов'язує материнську плату з вентиляторами, і можна регулювати оберти та підсвітку через офіційний софт від Thermal Take. Якщо у вас є додаткові вентилятори, також від Thermal Take, ви їх так само підключаєте до контролера, і той контролер до цього контролеру, і у вас весь комп у контролерах. Жартую, звичайно, це достатньо зручно насамперед. Мінус лише у тому, що вентилятори мають власні конектори. І якщо якийсь вийде із ладу, доведеться міняти лише на термоутейковський, або користуватися іншими без підсвітки. Отвору для обслуговування немає, довжині трубок також не порадієш, усього 31 см. Але вони дуже гнучкі. Встановлювати легко, кріплення зручні, але прижим не дуже міцний. Підпружинені гвинтів немає. Через це і температура процесору 91 градус, а оберти помпи зафіксувалися на відмітці 1800 на хвилину, а вентиляторів всього лише 1650. І це досить тиха робота. Flooring 240. Двосекційна версія нічим не відрізняється, звичайно, окрім розміру радіатору.
така ж довжина трубок та така сама багата комплектація. Я взагалі не здивуюсь, якщо у наступній версії флорінгу до комплекту поставки буде входити китаянка, яка буде вилазити з коробки і казати тобі «Ніхау» при першому відкритті. Жарти жартами, а температура процесору сягнула 92 градусів. Що тут скажеш? Мінус одна секція, плюс один градус. Jonesboard TW7240. Довжина трубок 39 см. Дуже гнучкі. Процесор прогрівся до 87 градусів, а швидкість помпи сягнула 2350 обертів на хвилину. Вентиляторів 1900. Тут вам і отвір для обслуговування, і режим якісний, все класно. Але лінійки HXW показують трохи кращий результат у тестах і сподобалися нам трохи більше. Хоча в цілому це також непоганий варіант, враховуючи ціну та як круто виглядає водоблок. Старша сестра TW7360 має таку ж довжину трубок 39 см, які також дуже гнучкі. Тут все те саме, що й у молодшої сестри, лише температура процесора була нижча на пару градусів – 85. Що тут скажеш, коли прижим якісний і помпа швидка, виходить секція в плюс, градуси в мінус. Остання парочка у нас на огляді також від Jonesboard – TG360 та TG240. Ця лінійка майже нічим не відрізняється від лінійки HXW. Трубки такі самі і по розміру, і по гнучкості. Отвори для обслуговування вже є у обох представниць. Гвинти підпружинені, прижим міцний. Лише вентилятори трохи шумніші. А от температури та оберти помпи майже такі самі. У трьосекційної версії процесор прогрівся до 82 градусів, а у двосекційної – до 86. Гарний результат за невелику ціну. Рекомендуємо. Тепер давайте розподілимо усі СРО згідно з температурами. Четвірку лідерів у нас очолює YK Nucleus CR240, Jonesboard HXW360, Jonesboard TG360 та Aorus WaterForce 360. Хочемо звернути вашу увагу, що YK Nucleus – це єдина модель, яка, маючи розмір радіатору у 240 мм, на рівних конкурує з більш габаритними системами. При цьому дуже якісно виконана та має приємний дизайн. Також окремої уваги заслуговують моделі від Jonesboard. По-перше, за свою відмінну продуктивність, а по-друге, за помірну ціну. І також хотілося б сказати про Aorus 360. Це той самий випадок, коли так, вона в топі по температурах, але ми не можемо її порадити до покупки. Дуже дорого. А при цьому із переваг лише кріплення під TR4 сокет та можливість виводити телеметрію на дисплей. Ну не знаю, треба воно вам чи ні. Давайте краще подивимося, що там у середніх результатах. У плеяді середніх такі представники, як Asus Strix LC360, Jonesboard TW7360, Asus Regine 360, Jonesboard TG240, Lianli Galahad 360, Jonesboard HXW240 та Jonesboard TW7240. З цього списку хочу відмітити Lianli Galahad 360. Це той самий випадок, коли не топовий результат, але ми все одно її рекомендуємо. Коштує вона не дуже дорого, при цьому якість бездоганна. І також нагадаю, вентилятори. 1450 обертів. Це дуже тихо. Це найтихіша СРО серед усіх, які тут є. Також декілька варіантів від Jonesboard можна сміливо рекомендувати як топовий результат за свої гроші. За свою невелику ціну ці вже народні 240-ки змогли якісно охолодити топовий 13900K та обійшли багатьох своїх іменитих суперників. А найгарячішими штучками стали MSI Core Liquid K240, Asus Regine 2240, Asus Strix LC240, Arctic Freezer 2280, Thermaltake 4Ring 360, Thermaltake 4Ring 240, Deepcool LT520 240-ка та Asus TUF LC240. Серед цих моделей є також цікаві варіанти. Наприклад, MSI K240. Це чи не найдешевший варіант з дисплеєм. Можете поставити там якусь анімацію цікаву і нехай ваші очі радіють. Або Ryzen 2. Так, він коштує дорого і температури високі. Але на мій погляд, кастомні проекти якісь модінгові та раціональні витрати – це взагалі поняття взаємовиключні. Тож краса потребує жертв. І також пару слів хочу сказати про Deepcool LT520. Він також коштує дорого і також температури високі.
Але та якість, з якою він зроблений, вона має коштувати якихось грошей. Це по-перше. І по-друге, дизайн. Він реально унікальний. Ви такого ніде не знайдете. Тому також цікавий варіант. Ну що, як вам результати тестів? Здивовані? Ще пак. Ми самі були в шоці з деяких позицій. Справа у тому, що коли ми вирішили знімати відео про SRO-системи, тестів ще не було. І я, писавши сценарій, звичайно, хотів розділити трьохсекційні версії та двосекційні версії. Але побачивши вже результати тестів, зрозумів, що в цьому взагалі немає сенсу. Ми дійшли висновку, що у сучасних реаліях більший вплив на температури відіграє не площа розсіювання, а все ж таки ліпша спроможність знімати температуру з процесору та швидкість, з якою ця температура відводиться. І саме тому повітряні системи показують невисоку продуктивність. Якщо не заходити далеко у цій темі, а описати все простими словами, то виглядає це приблизно так. У повітряних коварах з трубками всередині самої трубки є хладоген, який нагрівається і під впливом температури по трубці підіймається вверх у частину з радіатором. Тут він охолоджується і потім у вигляді конденсату знову спускається вниз. Таким чином у кулері реалізується теплообмін. І як ви вже здогадалися, цей процес протікає доволі повільно. Натомість у SRO-системі хладоген постійно в русі і постійно готовий охолоджувати процесор. Це натякає на висновок, що у сучасних реаліях в першу чергу треба звертати увагу при виборі SRO на швидкість та якість помпи, а також на реалізацію кріплення, щоб прижим був дуже міцний. Тому, як бачите, для ефективного охолодження топових процесорів вже недостатньо просто взяти башту побільше або SRO з більшим радіатором. У поточному висновку можу сказати, що розмір SRO все ж має значення, але не головне. Якщо у вас повільна помпа або неміцний прижим, вас не врятує навіть радіатор від КАМАЗ. Під кінець відео також хочемо поділитися з вами дуже корисною інформацією. На початку цього ролика ми казали, що ми проводили наше тестування з процесором, зафіксованим на 240 Вт. Ми це зробили для того, щоб наглядно показати вам різницю у температурах між різними SRO. Але у реальному житті ви ж точно захочете отримати максимум продуктивності. Тож давайте поглянемо на те, як саме буде впливати вибір системи охолодження на фінальну продуктивність у більш реальному сценарії використання. Якщо ми не будемо обмежувати потужність процесору у 240 Вт, а дамо йому працювати наповну, різниця між деякими представниками буде ще більше, ніж в нашому тесті. Наприклад, ми провели додатковий тест без обмежень. У ньому взяли участь Asus Regin 360 та вже трьохсекційний Nucleus. Умови були такі – процесор в авто та активований XMP профіль пам'яті. Тестували все тієї ж OCCT. Результати ми отримали наступні. Asus Regin 360. Процесор тротлить та теплопакет коливається від 260 до 275 Вт. Частоти PiCore коливались у діапазоні 4,8-4,9 ГГц. ЯК Nucleus показала помітно кращий результат. Процесор також тротить та теплопакет коливається від 310 до 320 Вт. Частоти PiCore вже 5-5,1 ГГц. Виходить, що у середньому різниця склала 10-15% потужності. І якщо ваші завдання вони не обмежуються просто іграми, тоді ці 10% можуть зекономити вам чимало часу у рендері або подібних завданнях. Тож радимо більш детальніше підходити до підбору комплектуючих у ваш ПК. З вами був Нікіта та компанія Arcline. Бажаю вам побільше грати в ігри, а не в цифри. А щоб все було точно класно у результатах, звертайтеся до наших спеціалістів та підписуйтесь на канал. Нехай щастить!